Коли був Майдан Гідності, була ця жахлива ніч, коли наступали на мітингуючих, на тих, хто там знаходився, зі всіх боків вже оточили. Я тоді хворіла і не могла бути там поруч з ними. Не знала, що мені робити, як допомогти. І коли вже на четверту годину прийшов Петро Олексійович додому і переступив порог і каже, ну, побачив, що я заплакана, і він каже, ну, не хвилюйся, бачиш, зі мною все гаразд, я повернувся додому, все нормально. А я кажу, ти чого прийшов? Він думав, що я плачу, що я за нього хвилююсь. Я кажу, ти чого прийшов? Ти що, не бачиш, що там трапилося? Швидше повертайся на Майдан, тому що там потрібна твоя допомога. Можливо, саме того холодного грудня 2013 року і розпочалося життя Марини Порошенко у статусі дружини президента України. З цього часу життя її найближчих людей завжди під прицілом. Вона й сама не раз опиниться там, де до смерті лише один крок. Тільки так осторожно покажеш на розстоянні. Отак от людей знає. Покажи червоні. У вас немає особливого супроводу, мигалок, ви нічого не використовуєте. І, власне, зовні ніхто навіть не знає, що зараз в цій машині їде перша леді. Ви знаєте, я весь час і всім кажу, і для себе повторюю. Я, яка була, я така і залишилась. І для мене це дуже важливо. Я для себе дала таку обіцянку, що в моєму житті нічого не поміняється. Я ніколи не поміняюсь. Не до, ні під час, не після президентства свого чоловіка. Ви як вибудовуєте свої стосунки з чоловіком? Ви партнери, ви друзі, ви колеги, ви соратники? Ми і подружжя, ми і соратники, ми друзі, і партнери. Все разом. Я, чесно кажучи, взагалі не розділяю цих всіх понять, тому що життя весь час виставляє якісь нові вимоги. Головне, щоб це все було щире і щоб було бажання спілкуватися. Ну, от Петра Олексійовича, в президента, є слабкі сторони, як ви вважаєте? Може, і є, але я про них не знаю. Знаєте? Хто сьогодні є для вас авторитетом? Взагалі, я дуже люблю вчитись. Я все своє життя чомусь вчусь. Зараз, до речі, хочу трохи свій англійський підтягнути. Я знаю, до вас приходить викладач, та ви вдосконалюєте англійську. Наскільки можу, наскільки в мене виходить, але хотілося б колись заговорити так, як Петро Олексійович. Це в мене така мета. Але я все своє життя вчилась. Вчилась в медінституті, вчилась в аспірантурі, потім вчилась заочно в Академії мистецтв. Але чи є сьогодні прикладом для вас, Петро Олексійович, можна навчитися, власне, в президента? І якщо так, то чому він навчає вас? До речі, він міг би вам викладати англійську. Я йому це запропоную обов'язково. Тут унікальна можливість просто знаходитись поруч і спостерігати за ним. І я цю можливість використовую. Щодня з передмістя до самого центру Києва. Її шлях на роботу триває півгодини, якщо дорогою не трапляються корки. Жодних кортежів. Марина Анатоліївна воліє відчувати на собі темп життя великого міста. Вона працює в аскетичному кабінеті, що перейшов їй від чоловіка. Утім, за столом не сидить. В робочому графіку першої леді щодня офіційні заходи та відрядження. Дружина президента особисто контролює понад сотню гуманітарних проєктів. За рік здолала не одну тисячу кілометрів країни. Пані Марино, не кожен
чоловік з українських політиків відважився би відвідати схід України тепер в ці часи, коли там розгорнуто антитерористичну операцію? А ви здійснили цю поїздку? Чим ви керувалися? По-перше, була не одна поїздка, їх було декілька. І керувалася я тільки бажанням допомогти людям. Їхала для того, щоб вирішувати питання. Коли приїхала, я відчула, наскільки це важливо поїхати особисто і на власні очі побачити, що там, де ще вчора була нормальне життя, люди не знали, що таке війна і горе, зараз зламані долі, зламані будівлі, і люди відчаю і благають тільки миру, і більш нічого. А який маршрут у вас був? Яку територію, власне, ви відвідали? Перший наш візит був під Славянськом. Ми відвідували 95-ту аеромобільну бригаду. Ми приїхали до них з нашим першим тоді ще теплим караваном і роздали речі військовим кожному в руки, щоб ми бачили, що вони це все отримали. Справжні герої наші. Вибережіть дівчат нам. Виконуючий обов'язки начальника медичної служби 95-го краєвої бригади, капітан медичної служби Черевах Віталій Васильович. Але що приємно здивувало, це коли ми приїхали, чого чекали військові в першу чергу? Вони шукали ні речі теплі, не взуття, не форму. А перше розійшлось – це дитячі малюнки. Там на війні, на передовій, для них це як оберіг. Дякую вам за те, що ви робите. Ми настільки відчуваємо себе вже, що ми під захистом. І я впевнена, що люди з такою душею, такі чисті, такі навлаштовані на позитив, вони просто непереможні. Її місія надзвичайно проста – любов у воєнні часи. Найбільше її потребують на передовій та біля лінії фронту. Тому Марина збирає теплі каравани з гуманітарною допомогою солдатам і мирним жителям на сході країни. Слов'янськ, Краматорськ, Маріуполь, Запоріжжя, Дніпропетровськ. Такі маршрути її відряджень. Вона опікується сиротинцями і лікарнями в зоні проведення антитерористичної операції. Влаштовує життя переселенців, тримає постійний зв'язок з волонтерами. Як кандидат медичних наук, курує потреби лікарів в облаштуванні операційних. Один з проєктів – відбудова військового шпиталю у Запоріжжі. Ми для цього тут зараз і є, щоб ми почули самі, що треба. Будемо вирішувати всі питання, які потребують зараз медичні заклади. Те, що ви побачили в Запорізькій області, наскільки це було вражаючим для вас? Це стара вже була занедбана будівля, і люди прийшли туди без фінансування, без засобів будівельних, тільки з бажанням зробити це, відбудувати цей шпиталь і допомагати лікувати наших поранених хлопців. І той ентузіазм, який я бачила в очах цих людей, медиків, він заряджав, і неможливо було знаходитись осторонь. Мене зупинила жіночка, це була медсестра. Вона зупинила і каже: «Марина Анатольовна, я хочу з вами познайомитись». І взяла мене за руки. Це був такий момент, коли вона просто стоїть і дивиться мені в очі, так, нібито, знаєте, хоче там душу роздивитись мою. І я вже навіть не знала, як реагувати далі. А вона мовчить, а потім так тихо-тихо каже: «Марина Анатольовна,
а ви справжня. Можна я вас обніму? І ми обнялися і стояли декілька хвилин разом, і неможливо вже було нічого казати. От такі справжні люди, справжні патріоти, заради яких хочеться і працювати, яким хочеться допомагати і робити спільну справу. Марина Порошенко – одна з небагатьох перших леді сучасності, хто опинився настільки близько біля лінії вогню. Ці світлини з поїздки до відновленого дитячого центру у Слов'янську, біля самої гори Карачун. Будівля була вщент зруйнована артилерією терористів. Снаряди влітали просто у вікна, застрягали у підлозі. Центр відбудували вже після звільнення міста, руками громади за допомогою волонтерів. Батьки просили лише про дві речі – майданчик на подвір'ї та корову, щоб у малечі завжди було свіже молоко. Чи ви, відвідавши схід України, зрозуміли, чому саме там пройшла лінія фронту? Я впевнена, що це робота політиків, які таким чином вирішили роз'єднати країну, вкинути людям, щоб вони... Може, відчули, що вони другого сорту, чи хтось засіхає на їх мову, на їх звичаї. Але ніколи такого не було. І ми спілкуємося весь час з людиною тією мовою, на якій їй зручніше говорити. Тому що важливо, що ти кажеш, а не якою мовою. Ви переходили на російську? Ви обращались к жителям Востока на русском языке? Що ви хотіли сказати їм і удалось ли вам це зробити? Хотела сказать в первую очередь, что мы все украинцы, независимо от языка, на котором мы говорим. Важно любить свою страну, созидать, стараться улучшить свою жизнь и жизнь страны для нашего будущего поколения. У всех есть дети. И на Востоке, і на Западі, і на Югі, і на Сєвєрі, і в центрі України. І всі хочуть в своїх желаннях, всі єдині. Донбас різний. Є звичайні жителі Донбасу, люди, які просто хочуть спокійного, мирного, спокійної, мирної житті. Є групка бунтарей, сепаратистов, которые хотят воспользоваться ситуацией, чтобы установить какую-то свою власть. И есть, конечно, влияние извне политиков, которые используют этих местных сепаратистов как марионеток, и их руками делают то, свидетелями чего мы сейчас все являемся. Есть вещи, которых вы действительно боитесь? Вот за что вам сегодня по-настоящему бывает страшно? Мне страшно, что может опять возобновиться война. Мне страшно, что будут опять гибнуть люди. Мне страшно, если не смогут договориться политики на самом высшем уровне. Очень хочется стабильности и уверенности в завтрашнем дне. Это очень важно сегодня. Я думаю, не только для меня, для всех. Свято останнього дзвоника. Київ, навчально-виховний комплекс «Фортуна». 3 роки тому цю гімназію закінчив герой України Юрій Поправка, один із закатованих терористами під Слов'янськом у квітні 2014 року. Перша леді відкриває у шкільному дворі меморіальну дошку, зустрічається з Юриною мамою, говорить про силу духу жінок, які проводять своїх синів на війну, дехто назавжди. –
перший рік каденції Петра Порошенка прийшовся на війну. Країна, що звикла жити за правилами миру, швидко вчиться захищатися і боронити своє. Цінувати чесність і щирість. Категорично не приймати зраду. У перший рік каденції Порошенка все дуже спростилося. До життя і смерті, добра і зла, до чорного і білого. Марина каже, найцінніше нині – це довіра, родина і простір, де особливо почуваєшся захищеним. Пані Марино, після роботи в офісі на ваш город сил у вас вистачає? Я тут їх беру, ці сили, я тут заряджаюся. Він мені дуже допомагає. 4 роки тому я мало що знала про це, але зараз така чудова річ, як інтернет, можна все прочитати, було б бажання навчитися. Ну, полуниця у вас не з базару, я бачу, полуниця у вас... Так, у нас природня, без хімії, дуже чиста. Можна я вас пригощу? І ще пак, як же. Тільки я дуже прошу вас цей букет помити перед тим, як їсти. Ви як лікар, Марина Анатольовна, це ж ви говорите як лікар. Він здрав попереджає. Ну, це дуже смачно. Це солодка. Це якийсь особливий сорт, як ви знаходите, що ви будете вирощувати? Прийшла на ринок. Так. Підійшла до жіночки, і вона мені відверто розказала, що вона ранішня, що дуже солодка. А ви вірите на слово? І я повірила. А коли ви приходите на ринок чи в магазин, вас впізнають? Як ви реагуєте? Мені дуже приємно, що люди підходять з позитивом і зі словами підтримки. Дуже часто кажуть, ви передайте президенту, що ми його підтримуємо, нехай він тримається, що ми за нього. І, знаєте, такі добрі слова, щирі, просять сфотографуватися. А ви відмовляєте чи ви фотографуєтеся? Обов'язково фотографуюсь. Ну, як можна відмовити? Робимо селфі, чи просимо когось, щоб нас сфотографували. Ну, критику як ви сприймаєте? Більше підтримують. Але якщо є якісь прохання, ви знаєте, не знаходимо розуміння. Якісь слова, коли я намагаюся пояснити, чому так, а не так, що треба, щоб вирішити це питання, коли це буде. І ще не було такого, щоб ми не порозумілися з людьми і щоб вони залишились без відповіді, чи щоб їх відповідь моя не задовільнила. Перша леді непогано знається на сучасних технологіях та гаджетах, почувається природньо і в художній галереї, і на багатолюдному базарі. Розповідає, що коло її інтересів надзвичайно велике, адже зараз виховує 3 підлітків. Спосіб життя надзвичайно швидкий. Я спробую. Побачимо. Молодець. Опа! Молодець. Я дякую за передану естафету міністру культури Євгенію Нащуку, а також моєму сину Михайлу. На підтримку волонтерського руху в Україні перша леді разом з дітьми взяла участь в Ice Bucket Challenge. Марина Анатоліївна – найбільш довірена особа Петра Порошенка. Разом вони проживали моменти радості і скорботи, сили і слабкості. Приймали нищівні поразки і святкували гучні тріумфи. Та вперше за 30 років спільного життя постали перед найбільшим викликом – творити історію держави чи спостерігати, як її творитимуть інші. 1 грудня 2013 року Петро Порошенко вирішив діяти. Ті кадри, які облетіли весь світ, коли Порошенко вперше з'явився під час історичних подій на Майдані. Чи ви бачили це через новини по телевізору? Чи ви були в той час поруч, коли ви побачили? Що ви відчували? Я весь час поруч. І тоді я була поруч. І ви знаєте, в той момент немає страху. Той час, навпаки, щось штовхає тебе, не дає знаходитись осторонь. І
ти йдеш туди, тому що не можеш по-іншому. І він пішов. І Олексій пішов поруч, стояв з батьком. Мене зупинили десь на межі інститутській. Я чекала їх там. І потім, коли вже побачив ці кадри, почув ті історії про те, що, як там було небезпечно, що там були хлопці збитені з камінням, що ножем порізали хлопця, який прикрив Олексія, хоча й Олексію дісталося. І тоді, може, вже потім, вже коли приходить розуміння, тоді вже з'являється і якийсь осторох. Сильна характером Марина Анатоліївна і дітей вчить бути сильними. Коли на тебе дивляться мільйони очей, не час думати про власні слабкості. Дружна родина Порошенків з великим хвилюванням спостерігає, як рано дорослішають їхні діти. Утім, нині час вимагає зрілості навіть від юних. Чи ви з перших днів знали про рішення вашого старшого сина йти в АТО? Він розумів, що він такий же громадянин, як всі хлопці на той момент. Він відстояв на Майдані, він був поруч з батьком, і він мав піти, тому що, не відчувши на собі всі ці проблеми, ті стан, в якому знаходились вони там, неможливо потім працювати в країні, спілкуватися з людьми. Це було важливо не тільки для Олексія, а і для батька, для Петра Олексійовича. Тому що коли він відчув, що його син, власний, там знаходиться, і він, так як і всі, беззахисний, перед бідою, перед пострілами, перед вибухами. Я думаю, що це додало йому відповідальності за тих хлопців, коли він приймав рішення про припинення вогню, коли він докладав всі зусилля для того, щоб зупинити цю війну. Наказ про припинення вогню. Повертаючись все ж таки до вашого сина, як ви відчували себе, коли він був в зоні АТО? З якими думками ви прокидалися і засинали? Це дуже важко було пережити. Ви знаєте, я на той момент взагалі не хотіла розмовляти ні з ким про цю тему, тому що з одного боку це була таємниця. Він туди поїхав так, щоб ніхто не знав, щоб не було якісь провокацій. Ви знаєте, це словами не сказати, і я боялася, уникала, щоб це не виглядало нещиро, чи нібито я чогось не домовляю. Але то, що мами в душі, я думаю, що всі мами, які чекають своїх синів з війни, вони знають, що це таке. Це відчуття в душі, коли твій син десь далеко, і ти не можеш отак от підійти і його закрити. Я думаю, що це кожна мама би це зробила, якщо б вона мала би таку можливість. Тому тут нема чого багато говорити. Про вас тепер кажуть, як про першу леді, яка не дотримується протоколу. Тому що в цей час, коли ти весь час між війною і миром, між життям і смертю, ти маєш вирішувати і діяти так, як підказує серце. І це надзвичайно складно. Чи важче діяти за протоколом? Я впевнена, що в першу чергу протокол повинен бути тут, в голові. Якщо ти знаєш, як правильно робити? Якщо ти йдеш з відкритим серцем до людей і намагаєшся їм допомогти, щирі, добрі відносини ніколи не псували протокол. Це нормально. До речі, це про протокол.
іноді бувають такі кумедні історії. Коли ми приїхали в Польщу з офіційним візитом і йшли по червоній доріжці і підходимо вітатись з президентом Польщі паном Комаровським і його дружиною. І я роблю крок назустріч і розумію, що в мене в цей час відламується кублик. Але я не подала виду. Я йшла як балеріна, згадала свою доньку на пальцях. І ніхто навіть і не помітив, що в мене була така проблема. Я ледь дочекалася потім, щоб дістати змінну пару взуття, і все вирішилось гаразд. Один з журналістів сказав, що Порошенко – той президент, який тримає за кадик Європу. Ви бачите під час офіційних зустрічей, як реагують світові лідери на появу Петра Порошенка? Вони його підтримують дуже сильно. Більш того, вони відчувають в ньому друга і однодумця. Вони розмовляють однією мовою. І не тільки тому, що він знає англійську, а тому, що вони розділяють його цінності, його погляди, то, як він вирішує питання на тому ж сході і як він вирішує питання внутрішні в державі. І він дуже цінує цю підтримку, цінує цю дружбу. Я думаю, що оця підтримка зараз, вона як ковток свіжого повітря потрібна нам. І ми повинні боротися за неї, тому що разом ми сильніші. Власне, коли про вас кажуть, що ви надійний тил президента, це правда є? Як ви себе відчуваєте в цьому статусі? Це таке, знаєте, можна сказати, філософське питання, тому що хто кому є тил? З однієї сторони, дійсно, я займаюся побутовими питаннями, родини. Але ви чимало працюєте в фонді Петра Порошенка? Працюю в фонді Петра Порошенка, теж тут допомагаю. Але з іншого боку, якщо б він не надавав мені можливості цим всім займатися, змогла б я реалізувати всі ці питання і побудувати все так, як я бачила. Тому саме головне – довіряти один одному. Інколи складається ситуація, коли ви маєте вирішувати більше на користь чоловіка, ніж на користь своїх дітей. Я пригадую цю службу в церкві, коли малому стало зле. І я бачила, як крається ваше серце, і ви розривалися, тому що ви мали підтримувати і молодшого сина, і президента. Як жінка, як ви почували себе в цей момент? Тоді якось все настільки неочікувано трапилось. Ви знаєте, Михайло, він не хотів теж заважати, він теж дуже відповідально ставився до цієї події. На жаль, він сказав вже в останній момент, і я намагалася так непомітно його взяти за руку і просила його тихесенько, Михасик, ну потерпи, ще трохи-трохи залишилось. Але тільки я встигла це сказати, я навіть його і міцно за руку не встигла схопити, як він вже почав падати. Чи означає це, що ви тепер менше берете дітей під час офіційних зустрічей? Ні, це від цього не залежить. І ви знаєте, він потім навіть і трохи хвилювався і пробачався. Мама, пробач, що я тебе так подвів, я не хотів, ну так трапилось. Я кажу, Михасик, ну ти що? І навпаки, я дуже хвилювалася, щоб все було гаразд.
І тут вже невідомо, хто більше хвилювався, чи малий, чи президент. Ви знаєте, взагалі діти дуже відповідально ставляться, і я це відчуваю. Вони дуже стали більш дорослими, і навіть і це відбулося в одну мить. Знаєте, коли ми всі зібралися після того, як закрилися виборчі дільниці, і ми всі зібралися в штабі і отримали перші результати екзит-полу. Перша реакція природня – це радість від перемоги. Раділи всі. І діти раділи, але, ви знаєте, у них був якийсь сум в очах і трохи розгубленість. І коли Петро Олексійович це побачив, він звернувся до Михасика. Михайло, а ти чого сумуєш? Чого ти не радий за батька? Він каже, я дуже радий за тебе. Але ти знаєш, в мене зараз такий вік, коли мені дуже буде потрібна батьківська порада. І мені треба, щоб ти був частіше поруч. І ви знаєте, я тоді, в той момент, аж затримала подих. Я думаю, що він зараз відповість? От він каже, так, синку, ти правий. Дійсно, зараз я зможу спілкуватися з тобою менше. Але ти вже досить дорослий для того, щоб відповідати за своє життя і за своє навчання самому. Навпаки, мені треба буде зараз твоя допомога. Ну, чоловіки завжди порозуміються, так. І ви знаєте, я побачила, що Михайло сприйняв цю відповідь, і він в одну мить став більш дорослим. Навіть після 30 років спільного життя вони не втратили зв'язок. Марина Анатоліївна каже, ніколи не змагалися за владу з власним чоловіком. Просто вони вчасно розподілили зони відповідальності і почали працювати на спільний результат. Кожен в їхньому союзі мав змогу реалізувати власні амбіції. Утім, кожен розумів цінність взаємних поступок. Їхня пара – це двоє самодостатніх людей, що нині мають спільні досягнення. Ви лікар-кардіолог, і в одному з інтерв'ю Петро Олексійович навіть сказав, що він свого часу допомагав вам працювати, тому що це надзвичайно важка лікарська праця, нічні зміни. Все це було. Сьогодні ступінь ваших амбіцій на сьогоднішній день, що це? Якщо б можна було б прожити декілька життів, я б, може, обрала би цей шлях, тому що мені хотілося бути і робити кар'єру лікаря, тому що я обожнюю свою лікарську діяльність. Я відчуваю себе лікарем і зараз навіть в душі. І я хотіла дуже велику родину і багато дітей. Дітям треба приділяти увагу, їх треба виховувати. Все повинно мати результат. Я взагалі людина, яка працює на результат. І я не люблю щось починати і кидати, щось не закінчувати. Я так і дітей вчу. Вони, ой, нам важко, давай ми це не будемо робити. Отримай результат. Якщо потім ти скажеш, що мене це не цікавить, можеш займатися чимось іншим. А система покарання існує у вас в родині? Ні, але я знаходжу весь час такі слова, що мені неможливо відмовити. Наше суспільство дуже полюбляє розбирати будь-які події на знаки, символи. Під час інаугурації президента Порошенка стало відомо, що в нього народився онук, його абсолютний тезка Петро Олексійович. І це добрий знак. Ви бачили біографії різних президентів в Україні, їхні злети і падіння. Від якої помилки ви би хотіли зберегти президента Порошенка? Зараз такий важкий час.
І так потрібна консолідація, так потрібно, щоб всі політики побачили, до речі, взяли приклад з людей, з простих громадян, як ті вміють об'єднуватись, як вони вміють допомагати один одному. І також об'єднали свої зусилля і рухались в одному напрямку заради України. Пані Марино, всі ці події і на Сході, які ви згадуєте, і весь цей рік, надзвичайно важкий рік для президента Порошенка. Ви як лікар і як жінка не могли не помітити, що сивини побільшало президента нашого? І як ви себе відчуваєте, коли ви бачите, якою ціною дається йому це президентство? Так, ви знаєте, ми жінки можемо поплакати, можемо пожалітися, а чоловіки, вони інші, вони не показують своїх проблем, вони не скаржаться, вони не плачуться. А отак тільки і по тому, скільки сивини додалося, видно, яке навантаження людина переживає і яку відповідальність вона несе на собі. Все, що від мене залежить, я намагаюся робити, бути поруч і допомагати. Але багато питань, які мають пройти свій шлях і займають багато часу і багато сил. І тут треба тільки, знаєте, молитися і за те, щоб вистачило сил, вистачило знань, вистачило мудрості і вистачило команди на те, щоб все це реалізувати якомога швидше. Час від часу так страпляється, що ніхто так сильно не підтримує, як родина, але ніхто так сильно і не свариться, як рідні люди. Дуже багато сучасних молодих сімей воліють мешкати окремо від батьків. Такі думки у вашого сина були, у вашої невістки? Я думаю, що були, це нормально. Кожна молода людина, вона хоче спробувати свої сили самостійно. Але ми дуже рідко бачимось, тому що хоч і мешкаємо поруч, але всі дуже завантажені. Я бачу, як гарно Петрику малому, я весь час хочу його Михасиком назвати. Діти так швидко ростуть, Михасик вже вище за мене. Але маленький Петрик... Це ви хочете свого онука назвати іменем свого сина? Тобто ви сприйняли... Свого сина. А чи це означає, що вам важко було зрозуміти, що ви переходите в статус бабусі? Ви знаєте, у нас така була кумедна історія, коли я з Петриком на руках зайшла до кімнати, де знаходився наш дідусь. І звертаюсь до нього, кажу, подивись, це твій дідусь. А він повертається і сміється, каже, а я шукаю свого батька. Думаю, коли це він встиг до нас приїхати? Тобто він не відчував, що він дідусь. Він думав, що це дідусь, це його батько. Але, знаєте, час йде дуже швидко. І зараз вже це абсолютно природне, що я бабушка, він дідусь. Це нормально. Доброго дня. Перший рік каденції Петра Порошенка насичений подіями, що вартують кількох президентських термінів. Країна драматично змінюється, балансуючи на межі війни та миру. Курс президента-дипломата – це примирення. Хоча часом видається, що саме це і є мистецтвом неможливим. Марина Порошенко – справжня українка поруч з президентом. Вона лишає за собою право завжди залишатися щирою і діяти так, як їй підказує серце, а не диктує політична доцільність чи протокол. Перша леді та сильна, що стоїть за сильним чоловіком.